О 16-й годині біля пам'ятника жертвам Голодомору зібрались запорізькі військові, воїни АТО, волонтери, громадські діячі, підприємці, представники місцевої влади, духовенства, мистецьких кіл, небайдужі містяни. Загиблих від штучного голоду, створеного тоталітарним режимом, вшанували хвилиною мовчання. До підніжжя пам'ятника поклали квіти, пшеничні колоски, хліб, поставили запалені свічки. У євреїв згадують Холокост, да? І воно дуже таке явище глибинне серед нації єврейської. Але якщо порівняти, мабуть, це таке цинічне порівняння, але ж таки українців у Голодомор загинуло значно більше. І у українців чогось це питання не виникає, щоб це підняти це питання на такий рівень, щоб його знали усі і в цей день згадували. Скорботна акція відбулась із дотриманням карантинних вимог, соціальної дистанції та масочного режиму. Це про пам'ять, це про те, щоб це не повторювалося ніколи. Взагалі про ці події я дізналася 17 років, коли почала вчитися в університеті. Я сама з Криму, і дійсно якось нас не було прийнято про це говорити. І так, як я працюю з дітками, я намагаюся це передавати своїм учням і проговорювати, щоб діти не в 17 років про це дізнавалися, да, а якомога раніше. Принесли квіти, іграшки і хліб і до пам'ятних дошок, що розташовані на будинку номер 7 по вулиці Олександрівській, де у минулому столітті знаходився будинок немовляти. У 1932-33 роках тут загинуло від голоду близько 800 малюків віком від місяця до одного року. Кілька років тому запорізькі історики і краєзнавці знайшли в обласному архіві книгу записів цього дитячого закладу. В ній було зафіксовано, як вмирали діти. Нагадаємо, напередодні дня пам'яті жертв голодоморів невідомі спаплюжили ці дошки, розбили і залили чорною фарбою. Зараз пам'ятні знаки частково відновили. Це були діти, яких підкидали до будинку немовлят і просто привозили в місто тоді, в Запоріжжя. Їх знаходили то на пристані, то десь на заводі, то на вулиці. Їм давали імена приблизні, ну, наприклад, там якийсь там заводський, травневий, там, чи вуличний, чи ще якийсь. Тобто вони не знали їхніх ні справжніх, ні імен, ні прізвищ. І це дітки, яких підкидали для того, щоб радянська тоді влада забезпечила їхнє нормальне життя, щоб вони не вимерли голодною смертю. Їх привозили з сіл близьких до міста. Але влада тоді ніяк не позаботилась про них, не потурбувалася, щоб вони вижили. А навпаки, вони всі вимерли, 800 діточок. Ті, хто не долучився до меморіального заходу біля пам'ятника жертвам Голодомору, зробили це дистанційно. Запалили свічки на підвіконні у себе вдома. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.